Посилення протиповітряної оборони, зміцнення засобів радіоелектронної боротьби, а також економічні та соціальні питання. Про все це президент говорив з представниками українських регіонів. Напередодні він побував у Дніпрі, Кропивницькому та Черкасах. Про підсумки цих поїздок – наш матеріал. Один з полігонів на Дніпропетровщині. Ось так бійці мобільних вогневих груп відточують свою майстерність задля успішного збиття ворожих цілей під час повітряних атак. Тренуються працювати і з кулеметами, і з переносними зенітно-ракетними комплексами. 3 кілометри, працюйте. За тренуванням стежить президент України. Під час зустрічі з бійцями він наголосив, захист неба серед головних пріоритетів, адже від цього залежить життя мирних українців. Дякую вам за захист нашої держави. За захист наших сімей, захист України. Бажаю міцного вам здоров'я, ну і тільки перемоги. І тільки вперед. Слава Україні! Нині росіяни як цілі розглядають, зокрема, й українські підприємства. У такий спосіб ворог намагається вплинути на обороноздатність та економічну стабільність України. Тож під час зустрічі президента на Кіровоградщині та Черкащині також говорили про розвиток ППО і захист вітчизняного бізнесу. У цьому повинно допомогти і започаткування всеукраїнської економічної платформи. Ми розуміємо всі виклики і що потрібно. Зі свого боку, що можу глобально запропонувати саме таку платформу, зроблену в Україні. Друге, зосереджуємось на безпеці роботи вашого бізнесу, бізнесу в Україні. Тому номер один питання – протиповітряна оборона. Ми її будемо нарощувати, вітчизняні системи, передусім. Третє – це експорт, напевно, вашої продукції. Що стосується моментів бронювання. Я думаю, для вас цей момент дуже важливий. Поставлено завдання, і ми всі підтримуємо наших воїнів, але без людей, які працюють, не буде заробітних плат і захисту не буде. А на цих кадрах люди, які віддали своє здоров'я, захищаючи на передовій мирних українців та стабільність тилу. З ними президент зустрівся в Кропивницькому. Дякуємо дуже, ви молодці, ви герої. Одужуйте швидше. Служу народу України. Дякую за службу. Напередодні прем'єр-міністр України отримав завдання – посилити політику ветеранів. Це кроки, які повинні подолати наявні проблеми в цій сфері. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».